Приховано скидали технологічні відходи в річку Інгул працівники водоканалу на Кіровоградщині. Про це повідомили в СБУ області. Загальна площа забруднення – понад 2,5 гектари. З власних джерел стало відомо, що сталося це на території Первозванівської громади. В рамках кримінального провадження встановлено, що інколи шкідливі речовини, концентрація шкідливих речовин досягала у десятки разів перевищувала норму. Так, концентрація сульфатів перевищила норму у 17 разів та нітратів у 13. Керівнику структурного підрозділу водогону оголошено підозру за статтею 239 «Забруднення та псування земель. Тривають слідчі дії». Директор обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Роман Ілик цю інформацію спростовує. Надзвичайно я обурений їхньою інформацією. Вона на 90% не відповідає дійсності. Ніякого забруднення нема, ніякого незаконного скиду. В чому вона правдива, так це в тому, що вони дійсно моєму начальнику очисних споруд вручили повідомлення про підозру. За що ми зрозуміти не можемо, тому що очисні як працювали, так і працюють, ніякого незаконного скиду не було. Тобто СБУ ніяких вчинків чи дій для покращення якості роботи очисних чи запобігання забрудненню навколишнього середовища не вживало, крім вручення документу підозри начальнику очисних споруд. Так ви уберіть, вам же На акцію протесту під стіни міськради вийшли кілька десятків кропивничан. Вирішили підтримати екоактивістку Надію Поливоду. Жінка голодує 5-й день поспіль. За цей час схудла на 3 кілограми. У такий спосіб виступає проти знищення центрального скверу заради будівництва на його місці Макдональдсу. Ну, вибачте, якщо людина під міською радою голодує і не вийти, не запитати, які в неї інтереси і в чому, і що вона хоче. Це ігнор, він дуже красномовний. Люди зібралися на акцію опівдні, сподіваючись на те, що чиновники міськради, які йдуть на обід, звернуть увагу на тих, хто захищає легені міста. Я прийшла сьогодні до міськради, щоб відстояти право містян на те, щоб в центральній частині міста залишився сквер з листяними насадженнями. Це важливо для здоров'я наших містян, адже ми за статистикою по кількості онкозахворювання насамперед органів дихання і шкіри, ми чи найперші по всій Україні. До активістів вийшов заступник Кропивницького міського голови Олександр Мосін. Посадовець пояснив, сквер огородили, бо готують дерева до санітарної обробки. Будівництво поки не починають. Втім, реставрація скверу без будівництва там фастфуду неможлива. Цей сквер, як я вже казав, по зонуванню території має рекреаційне призначення, але у відповідності зона активного відпочинку, але у відповідності до технічної документації містобудівної зонінгу нашого міста, саме ця зона передбачає пункти будівництва пунктів харчування. Активісти звинувачують посадовців міськради у фальсифікації. Там йде явне службове підроблення, тому що там, от ви сказали, що сквер – це рекреаційна зона, де. А чому ж тоді в цих документах вказано, що це зона житлової громадської забудови, тобто це абсолютно інше цільове призначення ділянки? Можна задати питання, тоді Поливоді Надії, так? А ви за фахом, за освітою, яка у вас фахова освіта? Моя освіта дозволяє мені читати букви. Яка? Скажіть, будь ласка. Припиняти голодування Надія Поливода поки не буде. Спільно з юристами та однодумцями боронитимуть центральний сквер у суді. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Продовжили роботу центрів масової вакцинації у Кропивницькому. Наразі у місті їх діє 3. Це у приміщенні Кропивницької міської ради, медичному університеті та в епіцентрі. Відтепер всі охочі можуть щепитися з 9 до 17 години, а в епіцентрі – до 18. Нагадую, що на базі поліклінік міста діють постійні пункти щеплень. Вони працюють за графіком роботи медичних закладів. Вихідними світ відзначатиме Хеллоуін. Традиційно у цей день вшановують всіх святих. Втім, в Україні воно більше нагадує костюмовану вечірку. Як до свята ставляться кропивничани, наші журналісти дізнавались. Ну, що ми можемо сказати? Веселіться. Це не лишній привід в нашому сьогоденні. Більшість друзів, типу, да. А вони, як взагалі святкують? Вони взагалі ходять, як би, по домам.
і збирають типу, конфети. Ну. Релігія говорить про те, що не потрібно святкувати це свято. Я хоч і не православний, але дотримуюсь українських традицій, тому Хеллоуін не святкую, хоча нічого проти не маю. Звісно, празднуємо. Ні, празднуємо. Ну, як, йдемо гуляти. Як, можливо, тематично якось наряджаємо? Так, ми куди-то підемо, мабуть, вечором, просто в якесь заведення, віддохнемо посіли. Ну, наряджаємося і йдемо конфети збирати. І як, люди охоче віддають цукерки? А як наряджаєтеся? Що зробите собі за образи? Ну, наприклад, відьмочки якісь. Можна нарисувати кров. Ні, не святкуємо і не збираємося. А чому? А тому, що це не християнське свято. А ти б хотіла Хеллоуін святкувати? Так. А що тобі подобається в цьому святі? Ну, що все так світиться. Церква до Хеллоуіну хоч і ставиться скептично, втім відзначати цей день не забороняє. Священники констатують, містичне свято приваблює дітей атмосферою зла та потойбіччя. Відтак радять використати цей день, аби поговорити з наймолодшими. Хотілося б, щоб ми в такий день, якщо, наприклад, для нас це характерно, і ми можемо про це поговорити з дітьми, і наші діти в цьому беруть участь, розказали б їм про пам'ять своїх померлих рідних. Можливо, пішли до церкви, помолилися за спокій їхніх душ. Помолились до своїх небесних покровителів. Святкуватимуть Хеллоуін у ніч із 30 на 31 жовтня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Таємниця фараона. Таку назву має квест-кімната, що діє на базі Олександрійської бібліотеки філії номер 8 для юнацтва. Вона стала популярним місцем активного відпочинку олександрійців. Умовно, команда учасників в імітованій гробниці має виконати певну місію, врятувавши світ від зла. Квест-кімната в бібліотеці для юнацтва була створена в квітні 2019 року як реалізація проєкту за підтримки Британської ради «Активні громадяни». Крім того, в створенні цієї квест-кімнати брали участь не тільки бібліотекарі, а й волонтери. Так, наприклад, до створення долучилися також і художня школа, створювали от саме мумію, бюсти от і фараона, і там сфінкса. Ось так допомагали нам. За час існування квест-кімнати її відвідали вже понад 2000 городян. Ми також скористалися можливістю відчути себе героями пригодницького фільму. Разом зі мною розгадати таємницю фараона наважилися три гарних дівчини – Марія, Саша і Віка. Тож вперед! Отримуємо портфель з предметами, які мають допомогти нам у розгадуванні таємниць. А на вході до квестової кімнати нас зустрічає Нефертіті. Щоб увійти, треба виконати перше завдання. І зараз я даю вам ваше перше завдання. І ваш час пішов. Тримайте. Потрапивши усередину, ми наче занурилися у таємничий світ стародавнього Єгипту. Аби зібрати всі частинки карти, розгадуємо загадки у вигляді заповітів від науковців і мандрівників. Їх підказки знаходимо у найнепередбачуваніших місцях. Ух ти! Тут час! Опа! Ура! Хай будуть очі твої пильними, тіло гнучким, а серце хоробрим. Розв'язування головоломок об'єднує нас, змушує мислити логічно, послідовно і водночас швидко. Адже на виконання місії у нас є година. Зазвичай всі учасники вкладаються у цей час. На сьогодні рекорд – 32 хвилини. На жаль, рекорд ми не побили, але наш результат теж непоганий – 44 хвилини і 15 секунд. За час проходження квесту ми стали дійсно командою і отримали багато вражень. Насправді мені дуже сподобалось, емоції досі переповнюють мене. Це дуже весело було. Всі завдання були по-своєму цікаві, але найважче було, як ми у вікні шукали підсказку. Квест-кімната «Таємниця фараона» – місце, де можна весело та з користю провести час з родиною або друзями. Виконання завдань допомагає розвинути логічне мислення, лідерські якості, цілеспрямованість і рішучість до дій навіть в екстремальних умовах. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. На зимовий час цими вихідними переходить Україна. Переводять годинник в останню неділю жовтня о 4-й ранку на одну годину назад. Цьогоріч це 31 жовтня. Таким чином, наступна доба автоматично збільшиться на годину.
сонячними і без опадів. Такими обіцяють бути останні дні жовтня на Кіровоградщині за прогнозами синоптиків. У суботу 30-го числа переважатиме слабкий вітер південно-східного напрямку. Вночі по області температура повітря опуститься до 0 градусів, а вдень нас знову порадує сонечко і до 15 градусів тепла. У Кропивницькому без змін – від плюс 1 до плюс 3 вночі. Вдень стовпчики термометра подекуди сягнуть максимальної позначки плюс 14.